Добрий вечір. Сьогодні в нас запланований ефір з цікавою людиною, яка вам багато дасть інформації, друзі. Це ефір буде з Галиною Шевцовою. Це людина, така багатогранна. І я наразі дивлюся, щоб її приєднати і надаю запит. Хвилиночку. Сьогодні з нами буде в ефірі архітектор пані Галина. Я чекаю на ваш запит. Але представлю сьогодні, хто з нами буде в ефірі. Галина Шевцова. Бачу, ви приєдналися вже. І тепер чекаю на запит ваш. Архітектор, містобудівник, ландшафтник за спеціальністю. Вона займалася в Дніпрі в містобудівній майстерні, директорка художньої школи, яка вже працює більше 20 років, і це також буде гарним прикладом і натхненням, я маю надію для вас. Пані Галина, я не бачу вашого запиту. Надішліть, будь ласка, запит. Чекаємо на приєднання пані Галини. Да, от вже бачу. Чекаємо на ваше приєднання. Ура! Доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. Я так рада вас бачити. Доброго вечора. Я теж дуже рада, особливо уявляючи, що ми в різних країнах знаходимося. Так. І це надзвичайно, насправді, друзі. Сьогодні з нами в прямому ефірі пані Галина Шевцова. І Галина, я можу вас попросити, щоб ви трішечки розповіли про себе, взагалі, чим ви займаєтесь? Прошу. Я за професією архітекторка, містобудівник. Дуже люблю свою спеціальність. Працювала за цією спеціальністю у місті Дніпро, у містобудівній майстерні. Це саме було моєю мрією життя стати містобудівником, який відповідає за місто в цілому, за райони, парки. І також із найцікавішого проєкту ми займалися реконструкцією набережної нашого міста Дніпра. Це найцікавіший проєкт, який поділявся на декілька таких частин, які виконувалися рік за роком, і потрібно було співпрацювати із супутніми організаціями, і це теж розширює і навіть, можна сказати, художнє бачення моє як художника, і співдружність, і відкриває нові горизонти на багато-багато чого, навіть у художньому світі, бо архітектура дуже пов'язана з мистецтвом, а саме це теж є однією з мистецтв, одним із напрямків мистецтва. І чомусь я зараз згадала, що саме на набережній у нас відбувався такий скульптурний пленер одного разу, який було включено в процес реставрації набережної. Збиралися скульптори з усієї України і в одній локації співпрацювали у матеріалі піщаник на великій спеці, як от зараз накрила Європу. І потім архітектори
думали, як вписати ці скульптури, які вийшли в результаті цього такого дружнього пленеру, у міський простір. Чомусь зараз згадалося, що це дуже-дуже поєднано із таким мистецтвом більш детальним, архітектура. І архітектура повинна якось все вписати гармонійно в простір міста. О, це надзвичайно насправді. Це така тема серйозна і дуже цікава. Але я знаю, що ви також є керівником художньої академії, яка вже працює більш ніж 20 років. От про це можете трішки Про це розповісти? можу Це розповісти, що коли ми з моєю сестрою, художницею Олександрою Малишко, займалися у Дніпрі, в дитинстві, в художній школі, то ще тоді я помітила, що би я хотіла змінити своїм критичним оком в цій галузі. І ще з художньої школи мені хотілося створити свою художню школу. І тоді вже я намітила основні такі віхи, ключові моментики, на що я буду спиратися, звертати увагу. І я ніколи цього не забувала, аж поки закінчила інститут. І все ж таки моя мрія здійснилася. Я зробила все так, як я хотіла. Всі ключові моменти були саме і підключені. І це художня школа для невеликої кількості дітей завжди. Але це виявилося не тільки діти, долучалися й дорослі, особливо починали батьки трошечки підключатися, бо хотіли завжди заглянути, що там роблять їх діти. Ну, наприклад, не так у студії, а як на виїзних пленерах в Криму. І просилися приєднуватися. Але ми ніколи не поєднували батьків з дітьми на виїзних таких наших заходах. І тому батькам захотілося теж долучитися, але запрошені ми запрошували їх у дорослі групи, там, де батьки могли познайомитися а суто вже ж з так, іншими так. батьками і не заважати своїм дітям розкривати свої таланти і розкриватися і рости як людям, уже таким дорослим, в своєму середовищі дружньому. Бо це різні хобі влітку на пленері у дорослих і у дітей. Дуже-дуже важко, я думала, з дітками на пленері оставатися вночі, відвідувати нічні дискотеки в Судаку, в Коктебелі, джазові концерти під час І такий художніх досвід пленерів. ви мали. Але з батьками ще цікавіше. Та вже ж. Бо у батьків свої гвинтокрили, там якісь замовляння шампанського, джазові фестивалі, і вони в іншому ракурсі бачать пленер художній. Можливо, тільки батьки хочуть купатися вночі і поєднувати нічний пленер з купаннями, а у дітей це пінна дискотека доєднується. Мені такі з того, що запам'яталося, це найцікавіше було, і найскладніше саме для мене, коли я хочу спати. А Але потрібно це займатися. насправді такі дивовижні речі, які я впевнена, що запам'ятаються і запам'ятувалися і дітям, і дорослим, і це надзвичайно. Але все ж таки я хочу вас презентувати, пані Галина, і хочу, щоб ви трішечки розповіли про тему арт-кураторства ще, тому що я знаю, що у вас і це направлення є. Ви знаєте, я хочу сказати, що це органічно так склалося в моєму житті, особливо після того, як я хотіла зробити якраз постпленерну виставку дитячу художньої школи і шукала приміщення, як це складно взагалі працювати з дитячими виставками було. Я це відчула саме безпосередньо в те перше наше після не літо, а вересень, завжди виставковий період, це осінь, коли всі привозять свої надбання, художники, місто прокидається, будь-яке місто прокидається, якщо воно не курортне. Так, ми також в академії створюємо тури виставкові Україною з вересня кінця і до Найцікавіший такий момент осінь, коли це ще тепло, але вже і трошки прохолодно,
і устатковуються якісь плани на навчання, на робочий лад, всі настроюються, і починається і також зацікавлення мистецькими виставками. І от ми хотіли презентувати нашу дитячу виставку вперше, те, що ми виконували на пленері в нашому місті Дніпрі. І я стикнулася як організаторка з тим, що мало які галереї, навіть ніякі галереї не погоджуються приймати дитячі виставки. Чому? Тому що це пов'язано із проблематикою психологічного характеру, яка походить від батьків, від прихильників головних цих художників юних. Постійно якісь будуть виказуватися незадоволені моментики такі, і завжди важко пояснити, чому ця робота вибрана, а та не вибрана батькам або бабусям, дідусям. Тому з дітьми обходять стороною галерейники дітей саме з цієї причини. Ви І що знаєте, це я, сталося? я дуже з розумінням ставлюся до Так. вас, тому що Open Art Academia насправді створювала виставкові тури Україною, і ми популяризували творчість дітей, і то було надзвичайно, але то було заважко. Заважко, то Раніше до насправді. цього моменту я навіть не думала, що є така проблема дитячих виставок, і як це важко, набагато важче, ніж працювати з дорослими художниками, а просто це зовсім інше. У кожної дитини є ще сім'я, прихильники, які турбуються і можуть дуже сильно, так би мовити, критикувати журі або галериста. І тому я, як завжди, подумала про своїх друзів, про знайомих, які могли би допомогти з приміщенням. І коли вже у нас вийшла ця виставка, я вирішила, зрозумівши, що це так важко, знайти приміщення. І тих, хто погодиться приймати, я вирішила не здаватися і не зупиняти саме цю галерейну діяльність. Вона в мене перетворилася на галерейну діяльність таким чином. І щомісяця я розробляла зі своїми друзями тему, яка би поєднувала художників. І Як за нашою цікаво. концепцією, щоб не здаватися, тільки ти робиш якусь перерву, вже, можливо, ти будеш довго думати, щось фантазувати, а потім не створяться такі умови, які ти вже схопив. Якщо ти на цій хвилі, потрібно ніколи її не покидати. Ну, намагатися знайти, хто Це тебе дуже підтримує. гарна порада, до речі. От я хочу зупинитися на цьому. От якщо у вас є ідея, друзі, да, не думайте довго, робіть її. Якщо у вас є натхнення сісти і писати картини, сідайте і пишіть. Ну, це дуже важливо. Дякую вам, Не пані. потрібно, але можливо комусь потрібно ескізувати, комусь потрібно з кимось Але не отримати щось таке. затягувати. Але треба так не затягувати, і треба знати такі якісь ключові моменти, які тебе можуть включити якусь кнопочку. У кожного це своя кнопочка, вони зовсім різні. Можна тільки нам із Світланою дати пораду, а до кожного потрібно підходити суто персонально. А І вже ж. найчастіше я думаю, що це люди, які дуже близькі люди, які нас гарно знають, і можна запитати у них і отримати таку швидку підтримку, як швидка така допомога, але художня чи, можливо, не для художників, не художня, на те, що це буде ваша кнопка, яку включить, можливо, хтось інший. Круть, Галина, це така порада надзвичайна. Ви знаєте, я хочу трошечки зупинитися і подивитися наші повідомлення. Друзі, ми дуже будемо раді вам, якщо ви напишете, з якої країни ви нас дивитесь, з Дніпра вже нас дивляться. Дуже Я вже цікаво. так швиденько прочитала.
Дуже багато приємних. Дякуємо вам за серденьки, дякуємо вам, що ви нас підтримуєте. Хочу нагадати вам, що можливо у віконці пані Галини йдуть повідомлення, ви можете тицнути 2 рази пальчиком і повідомлення зникнуть. І вам буде зручніше бачити пані Галину. З Варшави дивляться нас, з Італії Деталі. дивляться. Так, привіт. О, це наша Надя. Надя, Галя. привіт! Мені приємно, що під'єднуються різні країни і з розумінням відносимося ми з Світланою, що в різних країнах це різний час. Можливо, хтось лягав спати, але трошки передумав, ми затримуємо. Можливо, хтось навпаки прокинувся там от в Північній Америці і буде до нас приєднуватися. Лос-Анджелес, Солт-Лейк-Сіті. Дуже дякую всім друзям. І тим, хто хоче задавати питання, щось цікаве запитати про художній світ, я можу розповісти про художнє тло Варшави, наприклад, там, де я зараз проживаю. Я, можливо, не встигла це сказати. Я 4 роки проживаю в Варшаві і, можливо, теж хотіла би розповісти якісь такі важливі моменти по Варшаві, і до нас можна приєднуватися теж художникам з усього світу і приймати участь у виставках саме у Варшаві. Так, дуже цікаво слухати. Якщо будуть питання, можете прямо писати, ми з Світланою побачимо. Але крім того, ми так створили собі таку деяку легку канву, за якою ми будемо просуватися, так, Світлано? А паралельно ми слухаємо ваші питання. Так, ми будемо дуже раді бачити ваші запитання, і в процесі ефіру, там наприкінці ефіру, обов'язково я зачитаю, щоб не збивати пані Галину, запитання, і пані Галина вам відповість, тому що ви не уявляєте, наскільки з нами сьогодні цікава і глибока людина. І ще я б хотіла сказати, що щиро дякуємо вам, друзі, що ви з нами. Щиро дякуємо вам за те, що ви нас підтримуєте сердечками. Але, Галина, я знаю, що ви ще займаєтесь продажем картин і графіки, і я б хотіла, щоб ви трішечки розкрили цю тему. Трішечки розкрию, це теж у нас пов'язано з самого початку з художньою школою, тому що діти завжди рано чи пізно, і скоріше рано, навіть у 4 рочки в художній школі, як тільки починали робити свої перші кроки на папері, можливо, пастелю чи акварелю, уже у них знаходилося таке питання до викладачів: а навіщо я малюю і скільки буде коштувати моя робота? Виявляється, що сучасні діти, вони ж відвідували вже багато світових музеїв, і навіть не тільки музеїв. Батьки з ними відвідують виставки, там, де роботи продаються, аукціони, бієналі. І діти звертають увагу змалечку вже на те, що до роботи є не тільки підпис, прізвище і ім'я автора, а в деяких галереях є і ціна. Тому у дитини дуже рано в сучасному світі з'являється така запитанка: а скільки коштує моя робота? І чи можу я вже її продати? Діти, бувало, так малювали, що відчувалося, ніби вони випікають такі гаряченькі пиріжечки і скоріше закінчують роботу для того, щоб запитати викладача: а подивіться, вона достойна цього продажу? І скільки б ви за неї виставили ціну? Але це ж стимул.
Це великий стимул для дітей і для дорослих, пані Галина. Ви знаєте, батьки спочатку на це дуже так лякалися, навіть таких питань, а Уявляю. тим більше викладачі, бо дуже був такий складний перехідний період, коли, можливо, більше хотілося говорити і націлювати своїх дітей на освіту, аніж на якусь продаж, на ринок. Ринок це було трохи із таким негативним флєром, так би мовити, Ну, да. відчувалося. У деяких Розумію, про батьків, що да? ви. Угу. Зараз я не знаю, зрозуміють нас сучасні батьки чи ні, чи може вони вже по-іншому відносяться, і пишіть про це. Мені дуже цікаво дізнатися, що думають саме батьки. І якщо є діти, які навчаються в художній школі, мені цікаво, чи можливо ви теж нам напишете, чи ви задумуєтесь про те, скільки коштує ваша робота, які роботи продаються. Чи взагалі продаються роботи дитячі, чи що з ними робити взагалі з роботами дитячими, коли дитина намалювала роботу? Куди вона повинна з нею піти? І от у зв'язку з цим були створені виставки нашої художньої школи. Ми ніколи не здавалися і придумали доєднувати до наших виставок дорослих художників. І я думаю, що дехто із художників, які завжди підтримували нашу художню школу на виставках, вони сьогодні присутні у цьому ефірі, слухають нас. І я хотіла би подякувати. Це і Дмитро Аркадієв, і Валентин Назаренко, і Олександра Малишка із Дніпра. І вони, коли з'являються на виставці, це навіть побачити живого, дорослого, цікавого художника, цікаву людину, яскраву людину для маленьких художників дітей, це надто цікавезно і відкриває для них простор навіть для фантазії, що можна познайомитися, доторкнутися до дорослого художника, але знаєте, про що думає дитина? Ця людина продається, його картини продаються. А значить, якщо я доторкнусь до такої людини, то і я, можливо, колись, а можливо, в якомусь швидкому часі теж буду доєднуватися до цих продажів. Дуже цікавлять продажі дітей. І таким чином я дуже поступово пришвидшила той момент, що заключила домовленість на виставках на рахунок продажів робіт. Це дуже складна тематика, бо взагалі-то є такий секрет, що галереї, не всі галереї, майже ніякі галереї, а якщо це ще й не безпосередньо галерея, там, де ми робимо виставку, то ці заклади не мають права продавати роботи. Ніякі роботи. Взагалі ніякі. Так, вони ж можуть тільки робити виставки, виставляти, ми можемо знайомитися. Ага. І ніяк не торкатися ні в якому разі теми продажів. Але художники, і тим більше маленькі художники, вони ж не розуміли цієї проблеми, тому довелося вирішувати цю проблему нашій художній школі, заключати такі договори, брати на себе відповідальність. Це дуже-дуже складний момент. Питання продажів мистецтва. Що за цим стоїть? Це дуже багато яких проблем. Не будемо сьогодні про них говорити, навіть не приходить зараз в Ну, голову, тому що що це сказати. тема насправді дуже глибока, Дуже друзі. І глибока ви, інша тема. да, і якщо у вас виникнуть питання, то на цю тему пані Галина вам відповість в особисті повідомлення, я так думаю, да? Так, в особисті Ну, повідомлення на особистих консультаціях до кожного окремо. Кожному ми підбираємо окремі шляхи для виходу на артистичні продажі. Для ну, це кожного можна художника, зрозуміти, в так, тому що залежності і від його медіа, і в залежності від стилю, і від напрямку, і тому до того, що притаманно кожному в артистичній сфері, то це буде все дуже різне. Але дуже хочу подякувати всім, хто підтримав на протязі багатьох років. І у нас виходили ці продажі у художників, але це настільки надихало дітей і клієнтів наших, відвідувачів виставок, що вони почали і купувати дитячі роботи. Тому наші учні навіть не підозрюють, що буває якось інакше.
І так почалися продажі. Спочатку було навіть соромно, бо все це сприймалося в штики. Батьки теж соромилися, що роботи їх дітей продаються. Навіть таке було. Та ви Можливо, зараз вже нема таких відчуттів у батьків, бо змінилося взагалі ракурс бачення на ринок, на художній ринок. В нашому дитинстві ми якось не перетиналися з покупкою живопису, графіки, а може ще чогось більш такого, що ми могли виготовити самі, як друзі, подарувати один одному. Не було такої культури просто у нас, тому це було дуже важко перейти на цей рівень. І гарно, що це було створено на майданчику художньої школи. Не в самій художній школі ні в якому разі, а в окремому в галереї, там, де ми займаємося виставками, презентуємо художника, і якраз можна і дійти до моменту продажу, але просто це не повинно бути номер один задачею, і з цього ніколи не потрібно починати працювати з роботою. Пані Галина, я так в захваті вас слухаю, і це надзвичайно те, що ви допомагаєте дітям відчувати свої сили і допомагати їм. І зараз в нас вже надійшло дуже багато запитань, да? Але все ж таки ми останні 10 хвилин нашого, друзі, ефіру обов'язково зачитаємо, і пані Галина вам відповість. Але я б хотіла все ж таки, Галя, запитати у вас, в яких художніх техніках малюєте саме ви? Ви Я е, художник, Я ви відкрила для себе одного разу акрил, знала, що з ним дуже важко працювати, відчути його. І знаєте, це як їздити на автомобілі. Потрібно, щоб автівка тебе теж відчувала, мені здається. І щоб так. було якесь, щоб ти не задумувався, що видавити, якої фірми акрил, щоб було. Не було щоб різниці, який бренд акрилу, і щоб ти не було між нами якоїсь стіни. Спочатку потрібно завжди перейти цю стіну з акрилом. Якщо художник звик працювати в олії, олія теж деякий час почала вважатися дослідниками, хіміками, медиками небезпечною. Ну, до речі, не сама олія, а розчинники, якими ми користуємося, дуже небезпечні. І художники почали переходити до більш такого декоративного медіа, це акрил. Полотно стається, тому трохи не так страшно, з полотном ми вже були знайомі, а от акрил це більш сучасна Ну, фарба. або І переходити на більш олію, яка довше сохне, додавати там якісь медіа так, є ж щодо олії, змішані це як про техніки, себе, так. є такі секретики, що можна спочатку поєднувати дві техніки, а потім уже, як говориться, що художник іде у відрив повний. Зараз до акрилу доєднуються маркери акрилові, і ти можеш відчувати, ніби ти малюєш просто чорнилами, туш'ю, як я люблю, поверх якогось тла, яке ти склав, а можливо й без тла. І це вже буде теж техніка акрил. Це більш сучасно, з написами, з каліграфічними включеннями, теж які я люблю. Але я до цього ще не прийшла. Я працюю в акрилі на полотні, олія, теж дуже я люблю олію, а також це графічна техніка, ілюмінована графіка. Ілюмінована це мається на увазі підсвітлена аквареллю, коли ти не зациклюєшся над опрацьовуванням аквареллю і пензлем якихось деталей, моментів, можна просто йти від п'ятна. Не знаю, чи це цікаво Це дуже описувати цікаво, це. до речі, це дуже цікаво, оці змішані техніки, тому що, ну, це цікаво, пані Галина, і дякую вам, що ви поділилися. В нас просто ефір має час, і я маю так багато, ви настільки цікава людина, я так маю багато до вас запитань, що і там вже запитання в стрічці у нас йдуть.
Ви Ой, знаєте, дуже я дякуємо за запитання. Бачу вже, що про виставки є запитання, саме дитячі. Але чекайте, потім ми про них повернемося, не збивайтеся. Добре, давайте я піду по плану, тому що я запланувала ефір ваш, і в мене є до вас запитання, і мені б хотілося б, щоб ви саме цю тему розкрили. Добре, а потім ми вже зачитаємо там останні 10 хвилин, я слідкую за часом. Угу. Ем, Я б хотіла запитати, насправді, я знаю, що ви проживаєте зараз в Варшаві. Які творчі колаборації сьогодення? Що потребують українські митці сьогодні? Можливо, це от якось багато. І на що звернути увагу митцям, на що орієнтуватися, які рекомендації для митців на сьогодні з вашого боку, ваше бачення? От хотілося б почути. В Варшаві, як у будь-якій столиці європейській, у великому місті, є Академія мистецтв. І мій секрет мого підходу завжди знайомитися з містом через Академію мистецтв. Що думає місто, що думає в мистецькому плані, які рефлексії, які проблеми сьогодення вирішуються, на які не звертається увагу митцями. Це все представлено в Академії мистецтв. Туди просто дивишся адресу, вибираєш корпус. Що тобі близько? Мені близько живопис і графіка. Я йду туди. Можливо, всі чули про галерею Академії в Венеції, і туди звикли ходити як до музею, можливо, там є оплата, квиток за вхід. Але в інших академіях мистецтв немає ніяких квитків, оплату за вхід. Ви просто зробіть вигляд, що ви студент. І заходьте, ідіть повз Такий вам лайфхак лайфхак людей, які живуть це зробити. в Польщі, так? В Варшаві. Так, і я так роблю і скрізь. І в Італію, коли приїжджаю, і в будь-яке таке крупне місто, Правда? завжди шукаю академію мистецтв або архітектурний факультет, щоб відчути пульс міста. Я так відчуваю пульс міста. І безпосередньо в Супер, в супер порада, коридорах цих вибачте. закладів можна побачити виставки. В Варшаві прямо в коридорах відбуваються перші начітки на перші завдання студентам першого курсу, для того, щоб студенти не відчувалися якось сковано, замкнуто, з острахом. Перші заняття у вересні першого курсу. Їх виводять в коридори і прямо прогулюючись між картинами в цих коридорах, викладачі розповідають, надихають їх на те, в чому буде заключатися перші завдання цих юних художників. Тому у вересні, коли ви ходите коридорами будь-яких академій, ви можете підключитися до того, чому вчать майбутніх художників і з чого починається. А починається завжди з клаузури, з ескізування твоєї ідеї. І неважливо, якою технікою ти володієш, чи взагалі ще ніколи не малював, але потрібно взяти, можливо, не олівець в руки і не фарбу. На ці медіа вже не звертають увагу викладачі і не звертають увагу на техніку. В сьогоденні важливо, як ти передаєш свою ідею, що тобі болить, що тобі пече, і як ти можеш виразити свою біль через будь-які предмети. Не обов'язково художнику вміти малювати зараз. Такий секрет. І в Варшаві я зразу скажу, що потрібно натискати в художніх корпусах просто кнопочку на стіні на вході. Якщо ти будеш дьоргати двері, вони ніколи не відчиняться. А якщо ти натиснеш таємну кнопочку, то черговий просто тебе побачить і відкриє тобі двері самі відчиняються. Ти уявляєш себе студентом, і можна півдня ходити коридорами і осмислювати те, що ти побачиш. Якщо вам пощастить, то, можливо, вийде цікавий молодий професор із кабінету графіки Станкової, і йому теж можна задати питання, які вас цікавлять.
Також в академії є в Варшаві корпус ректорський, якого не потрібно боятися, як ми боїмося наших ректорів, коли ми займалися в наших академіях. Навпаки, це головна галерея Варшавська сучасного мистецтва, і в даний момент там виставка проходить найкращих дипломних робіт цього року. Запрошую всіх відвідати це, друзі, безкоштовно. І ректор завжди Показово. До зустріне. речі, зазвичай, коли проходить виставка дипломних робіт, це надзвичайно показово. І пані Галина, я щиро дякую вам за такі надзвичайні поради для студентів, тому що от навіть я заслухалась, да, і тепер буду намикати кнопочку, там натискати. Я завжди запрошую, якщо ви приїжджаєте в Варшаву, запросіть мене на прогулянку, то одразу вам скажу, спочатку ми з вами підемо до Академії мистецтв, до ректорського корпусу, і там постійно різні новації, облаштунки для зручності відвідувачів, і кав'ярня, і роздягальня, і якісь медіапристрої, і підзарядки, і для відпочинку щось, і бібліотека. Все тільки для того, щоб ти затримався. І ректора ти можеш не побачити. Він як, знаєте, як чудовисько у аленькому цвіточку у казці. Він всім цим повіліває, робить, щоб вам було комфортно, але ніколи вам не зашкодить своєю присутністю в цій галереї корпусі. Ви Так. поділилися з нами надзвичайним досвідом насправді, але я б хотіла у вас запитати, як ви відчуваєте себе? От ви переїхали в другу країну, ви наразі проживаєте у Варшаві. Як ви себе реалізуєте? Чи приймаєте ви участь у виставках, от в проєктах? От це мені було б цікаво, як приклад, да, для студентів і взагалі для всіх. Коли я приїхала в Варшаву вже на довгий час, то відчулося, що змінилося відношення до українських художників, але основа сталася та ж сама, що й була до того, як почалася війна, і у нас багато людей приїхало саме в Варшаву, і дуже багато художників. Багато художників живуть у Варшаві, багато навчаються в Варшаві. А тут ще й приїхали українські художники, амбітні і хочуть просувати свій амбітний потенціал. І що робити їм? Коли художник приносить свої роботи до галереї, то, звісно, нам відповідають, що дуже багато польських художників є присутніми на ринку, і вони, саме художники, побачивши, що підпис українською, прізвище українське, можуть організувати такий спротив проти будь-яких іноземних художників, які виставляються Ну, то нормально, але да, і до цього потрібно бути готовими. Я також це відчула в Багато хто не Хорватії. готовий до цього, до поваги до своєї країни, бо в Україні дуже цінувалися завжди іноземці. Взагалі, будь-які іноземці ми завжди хочемо зустріти, найкращі умови запропонувати. І дуже радо зустрічали їх на виставках і приймали в цій експозиції заради обміну досвідом. В Європі відчувається повага саме до своїх митців. Колекціонери збирають, польські колекціонери збирають польське мистецтво, німецькі колекціонери німецьке мистецтво. І знаєте, таке відчуття склалося вже останнім часом, що якщо запропонувати, от витягти їм з портфеля свого Рембрандта в Польщі, ніхто не скаже, що я би хотів його мати в своїй колекції. Ні, навпаки, вони шукають окремих польських художників. Там 10 польських художників є, і вся Польща намагається брати їх роботи як взірець і працювати в цьому ж стилі. Коли заходиш на аукціонні торги, то
зразу розумієш, що, де, хто на кого орієнтується. Ніхто не орієнтується на Рембрандта чи на італійських художників. Всі орієнтуються в Варшаві на варшавських художників, і це не вважається зазорним, що ти повторюєш Єжи Новосельського. Я спочатку думала, що це досить дивно, ніби працювати в чиємусь полі, в стилістиці, але це купується. Ну, от такий секрет, на який я не хочу звертати вашу увагу для того, щоб ви йшли цим шляхом, це просто мої спостереження. Тому українські художники, вони продаються по-іншому. Звісно, що потрібно йти через виставки, створення виставок. Для того, щоб створити виставку, теж займається черга, сплачуються великі гроші, і для цього потрібні колаборації. Колаборації завжди є, але головне не забувати про них. Головне десь собі можливо записати, занотувати, щоб тільки ви починаєте трошечки впадати в якийсь розпач художнього плану, потрібно згадувати про колаборації і якби винирювати з цього розпачу. Що таке колаборації? Колаборації їх потрібно шукати прямо в інтернеті. Їх потрібно не шукати в інтернеті, а пропонувати. Пропонувати модним будинкам, наприклад. От в Варшаві це і в Польщі, напевно, у всій Польщі художники співпрацюють із лінією медицина. Одяг медицина, який можна побачити магазини в будь-якому торговому центрі. І щомісяця, можливо, навіть частіше, вони виставляють в вітрині якогось художника, якому присвячена вся їх колекція. Коли ми приїхали тільки до Варшави, багато хто відмітив для себе, що Марія Примаченко знайшла колекцію саме медицина. І скупалися, просто все швидко було викуплено, весь одяг з Марією Примаченко. І потім цей бренд почав підшукувати інших художників, вже сучасних, і саме зверталися увагу на українських художників. Світ повернувся до України, а художники повинні в цей час не затаїтися в себе в майстерні і не думати, що вони не відкриті, що до них хтось непривітний, а потрібно вийти, заставити себе хоч трошки зробити крок і придивитися, піти для натхнення у торгівельні галереї, в торгівельні центри. А галереї художні теж пішли на зустріч художникам і почали відкриватися в Польщі прямо в торгівельних центрах. Це система галерей, які проводять вечірки, вечори, і це вечори присвячені знайомствам саме з художниками, там, де ти як художник можеш щось проговорити прямо від себе безпосередньо з тими, хто прийшов з тобою познайомитись. Ніхто ж тебе не знає. Навіть якщо ти такий відомий в Україні, а тебе тут ніхто не знає, ти можеш розповідати, що хочеш, стань новим в цій країні. Також я би рекомендувала, якщо ми переїжджаємо в нову країну, змінити щось в своїй техніці. Те, про що ти мріяв, але вже став відомим в своєму контенту. Попали в точку. Да? Так. І ти хотів би спробувати щось іще, але ти вже сидиш на цій темі, на цій проблемі або на цій стилістиці, а весь час мріяв стати імпресіоністом, і тобі казали, ну це вже минуле, а це не твоє, це щось іще. Ну, наприклад. Тут ти можеш витворяти, що хочеш. Ім'я остається. Якщо потрібний псевдонім, звертайтеся до нас із Світланою. Ми завжди радо допоможемо в розробці і логотипу, і псевдоніму. Але ти можеш змінитися як художник, і те, що в тобі було скрито, свої мрії, доставай їх, не соромся. Але знову ж таки потрібна якась підтримка. Підтримка близького, який з тобою сходить хоча б за ручку в той же магазинчик медицина. Роздивитись, які моделі, як би це виглядала ваша картина на сукні чи на сумочці, і що робити після цього. Після цього заходимо на сайт обраного бренду. І
Дуже важко це, але головне, якщо ми вам зараз про це розповідаємо, ви вже будете знати, що шукати. І на сайті Супер. знаходимо сторіночку чи якусь в якомусь місці таємничому, пошукайте, приділіть цьому час, знайдіть місце, куди можна подати ваше міні-міні таке міні-портфоліо. Що таке міні-портфоліо? Міні-портфоліо – це ви про себе багато не розказуєте. Не потрібно писати про всі свої виставки, навіть взагалі ні про які виставки можна не писати, тому що тут цікавляться саме вашою творчістю. Там не потрібно подавати своє фото, майже ніде. Ніхто вже тут не цікавиться, як ви виглядаєте. Можливо, ви дійсно якийсь соціопат, який живе в підвалі, нікуди не виходить, але ви можете послати 2-3 свої роботи в одній тематиці. Все. Там ці роботи знаходяться як в колекторі, і коли буде запит, що розшукується якийсь такий цікавий художник, ну навіть що не знають, що шукають навіть іноді, а ви у них в колекції вже є. Цю колекцію, до речі, можуть розглядати і інші, хто знає, як зайти на цю відкриту сторінку на сайті, наприклад, сайту медицина. І можна роздивитися, і якщо інші побачать, що ти вже присутній в колекції, то теж буде зацікавлення. З цього я рекомендую починати. Це якщо не хочете самі, трошки соромно зайти, запропонувати колаборацію з тими, з ким ви хочете. З цього можна почати, а потім вже видвигати свої пропозиції більш так безпосередньо, заходити в бренд і пропонуватися. Також в Варшаві дуже поширені виставки в колабораціях з банками. Банки задають тематику. По всьому місту на таких мультимедійних рекламах іде реклама, яка змінюється картинка, і потім ми раз і звертаємо увагу, що запрошуються художники. Потім ця картинка зникає, ти стоїш 5 хвилин, чекаєш, поки вона знову з'явиться, конспектуєш або фотографуєш, приходиш додому і посилаєш свою роботу. Завжди в колекції вашій, як художника, можна знайти з будь-якої тематики роботи співвідносні з темою запросу, бо є від кураторів теж такий секрет. Сьогодні відкриваємо Слухайте ще один. уважно. Уважно Уважно слухайте. Уважно момент від куратора. Куратори настільки так хитро придумують концепт виставки, якщо він описується цілу сторінку, дуже складно, то шукайте ключові слова, перечитайте 3 рази концепцію виставки, задумку, і ви зрозумієте, що все ж таки якісь роботи можна знайти і у вас. Бо все зводиться до якихось прямих таких проблем, загальновідомих, загально ті, що крутяться не тільки в вашій голові, а в голові ваших батьків, дідусів і бабусь. Наприклад, тема пам'яті. Тема пам'яті. Зараз вона дуже програється у світі, і потрібно щось, щоб ви придивилися, прийшли додому чи зараз в своїй майстерні, подивитися, що у вас відноситься до теми пам'яті. Можливо, ми ніколи нічого не згадуємо, але наша підсвідомість пам'ятає і щось витягає в наших роботах. Це так, в 2 словах. В 2 словах. Тема пам'яті. Крім теми пам'яті, я би хотіла звернути вашу увагу на тему екологічності, яка обов'язково зараз програється у всіх опенколах. Всі опенколи, навіть якщо це банк збирався, робив мозговий штурм, там банківські працівники придумували тему, все одно вона буде зводитися до якихось із цих напрямків, от які я сьогодні проговорюю. Це екологія, пам'ять і закритість. Закритість – це третя така компонента, яка розкриває нас, наші кордони, це і про кордони, і про бар'єри, і про карантин, який ми з вами пережили, з якого не встигли вийти, і, можливо, світ з нього ніколи й не вийде тепер. І тема карантину, закритості, в моді це, от Світлана знає, що це маски, шляпки з сіточками будь-якого виду закритості, може якісь панцирі, це все про карантин. Апелюємо до карантину, згадуємо його, що
він дав фешн такий напрямок захищеності, напрямок бар'єрності, напрямок кордонів і напрямок самої хвороби, чи ми її відкриті, чи ми захищаємося, кого ми обороняємо. Це все пов'язано було з карантином, і воно буде ще довго-довго програватися. І багато опенколів, якщо задуматися, зводяться до цієї теми, так чи інакше. Тому я би рекомендувала взяти зараз свої ручки і блокнотики, і І записати передивитися ще раз і напрямки. ще раз І цей потім запис ви цього ефіру і занотувати собі, що говорить вам зараз пані Галина. Тому що в кожній хвилиночці, Галина, вибачаю, що я вас перебила, тому що всі поради, які ви давали, вони настільки сьогоденні. дуже дякую. Да, воно так, знаєте, потоком пішло, і дякую вам за цей ефір. І це надзвичайно корисно. Вибачте, я вас перебила, але, друзі, занотовуйте і Занотовуйте, бо якщо ви будете питати в приватних консультаціях, ми з Світланою можемо одразу не згадати це, а коли от пішов такий поток, якщо ми в поток війшли і це розкрилося, то краще це записати. Я завжди люблю записувати, а потім ти з цим записом можеш не завтра і не в думках, а якось різко може відкритися тобі якесь бачення, що в твоїх роботах можливо, взагалі ви саме про це. Саме про це ваша творчість або останні роки саме про це. не І бійтеся цього. ви не бійтеся цього, навіть якщо вам здається, що ви попали в тему. Ви попали в тему, але, можливо, у вас якийсь специфічний розворот цієї теми, такий якраз, який і шукають куратори. Розумієте, для цього вони пишуть такі складні тексти, щоб на щось натякнути, а не залякати. І хотіла трохи ще розкрити тему екологічності в мистецтві. Що шукають куратори, коли тема екологічності? Тема екологічності дуже прямо поєднана з темою переробки матеріалів, які засмічують нашу планету. Будемо говорити прямою простою мовою і декілька термінів: ресайклінг і апсайклінг. І є ще третій термін, він більш складний, його не так часто використовують. Все це про переробку, але ресайклінг – це переробка будь-яких матеріалів, а апсайклінг – це переробка саме в творча переробка матеріалів, якихось використаних об'єктів, предметів, які ми, можливо, навіть не будемо до них нічого додавати, а тільки склеїмо і представимо новий концепт. І вони перейдуть в своєму навантаженні інтелектуальному на новий такий рівень. Просто на інший рівень, навіть ціновий, якщо б ви говорили і запитували нас про ціну. Коли ми із Світланою були на нашому літній школі в Кракові, то я звернула увагу, що багато художниць працюють саме в цьому полі. В цьому контексті працює і найвідоміша художниця, яка була з нами, це Терезія Барабаш. Завжди можна зайти в інтернет і надихнутися, бо не про кожного художника зібрано стільки інформації, яка може надихнути нас на майбутнє в будь-яких наших пошуках. Тому що Терезія працює насамперед в ткацтві, але її творчість сучасна говорить про те, що де би вона не знаходилася, бо нас переносить в сучасних вимірах, переносить з однієї країни в іншу, з дітьми, з чоловіком, з мамою, з тьотєю, саму. Але художник, він відчуває себе людиною, коли він будь-де, будь-з якою величини валізкою відчуває себе художником. І до чого дійшла Тереза? Коли об'являється тема опенколу, вона знаходиться в Парижі, наприклад, з дитиною. Дякую.
то вона вирішила використовувати не свій ткацький станок, який в неї вдома остався у Львові, і не свої нитки. А те, що має під Вона руками. подивилася те, що навколо неї. Навколо неї папір перероблений. І виявилося, що вона відкрила людям погляд на те, що не обов'язково вона, як художник, який працює з ткацтвом, буде ткати, переплітати нитки, вставляти туди папір. Вона дійшла до того, що вона зайнялася литтям живого папіру. А потім, це теж була як тканина, а потім я зрозуміла, що їй навіть не потрібно було вже лити, не потрібні були якісь пристосування до цього. В її руках папір перетворювався в троянди вже без будь-яких інструментів. Подумайте, що надихає вас. Можливо, це келих шампанського, можливо, розмова з якоюсь незвичайною дівчиною, можливо, телефонна розмова з батьком, з яким ви давно не спілкувалися. Що надихає саме вас? І напишіть нам, будь ласка, теж про це. Хотілося б узнати. Те, що вас включає про ту кнопку, про яку ми говорили на початку ефіру, було б дуже цікаво подивитися про кожного це. Подумайте. Друзі, про Терезу Барабаш ви можете прочитати, тому що Галина розпочала розповідати, да, але ми не можемо розкривати всю тему, у нас обмежений час. От, і цей ефір залишиться в записі. Ви можете під ефіром задавати запитання, і пані Галина, і співробітники Open Art Академії вам обов'язково нададуть відповідь і надихнуть вас. Да? А зараз я хотіла б, у нас вже залишилось 4 хвилинки, от, і я хотіла б зачитати повідомлення. Нас дивляться з Варшави, з Італії, привіт, відправити. Привіт. Да, відправити привіт Софійку, дуже цікаво вас слухати. Дякуємо вам, дякуємо Галині. Привіт, слухаємо з задоволенням. Мої добрі друзі, Вікторія Тарабан пише. Далі там були запитання, серденька, дуже цікаво. Не всі так роблять, пише Ксюха, не знаю про що, а хтось з Дніпра нас запитують. От, і далі таке запитання з абревіатурою, боюся зачитати, але зачитаю. Моя дитина ходить в ДБМ. Так, це Дніпропетровський будинок мистецтв. Абревіатура розшифрували ми. Не страшно. Добре, не страшна абревіатура, це чудово, що ваша дитинка туди ходить, і це такий великий вклад в майбутнє. Пані Галино, дуже рада вас бачити. Підкажіть, будь ласка, я планую в майбутньому працювати в художній школі. Які нюанси треба врахувати при роботі з дітьми? Дуже цікаво дізнатися про це у вас. Супер питання. Це можна сказати в декілька слів, так? Ми встигаємо? Давайте, Мгм. буде класно, якщо ви Якщо, відповісте, я далі якщо зачитаю. юні художники чи молоді художники, що навчаються в університеті, мріяли би викладати, то потрібно подумати, чи любите ви спілкуватися з дітьми на рівні, як з дорослими, на такому ж рівні. Ніби це вже доросла людина, в якої все складається, або от-от складеться, а ви повинні почувати, що ви тримаєте її за руку і допомагаєте скластися цій персоні, яка, можливо, через декілька там рочків чи днів стане кимось величним. І завжди, коли тримаєш за руки дитину, треба пам'ятати, що ти тримаєш велику людину, і кожна дитина це твій вчитель. Це І це, найхарактерніше, що хотілося сказати. Не ти вчитель, а вона твій вчитель. І ти і це, дариш цю любов і поєднуєш її з любов'ю, яку відчуваєш від дитини. Якщо ти згоден купатися в цьому, то це було б супер. чудова порада, Галина, ну, надзвичайна.
Не буду там висловлювати емоції, тому що можу. Але зараз я, як ведуча, прочитаю там далі запитання для вас. Чи існують виставки дитячих робіт? Моя племінниця малює. Хотілося б виставити на продаж її картини. Дякую, дівчата, що ви робите потужну справу. Але я впевнена, що ви в процесі ефіру вже відповіли на це запитання, але все ж таки хотілося б. Конкретно, да? Конкретно зараз, саме зараз, останні роки все більше як сніговий такий ком, йде дуже багато пропозицій з дитячими виставками. Найцікавіша в Україні була виставка, конкурс з музеєм, колаборації з музеєм Жаківа Кусто. Я вважаю, що вона дуже розкривала дітей, там можна було і колажі створювати, і малюнки, і відправляти. Вона була в Сєвєродонецьку. Тепер організатори переїхали до Києва і теж щороку збирають цю шикарну виставку. Але ще хотіла наголосити, щоб батьки не лякалися, якщо є оргвнески. Оргвнески до виставок, до дитячих, до конкурсів, вони є для роботи журі, для якогось там делікатного оформлення. Але я просто хочу сказати, ніколи не вступайте в якісь перипетії, якісь, як це сказати, ну просто платіть ці оргвнески і не здавайтеся, вони завжди символічні. Якщо оргвнесок великий, я навіть не рекомендую приймати участь. Зараз говорю про маленькі символічні оргвнесочки. Також є компанія Торба у Львові, які роблять щорічну виставку шикарно, просто небелиці називається. Це теж тема, яка розкриває багато чого. Просто небелиці – це про наші фантазії того, чого не може бути, але все ж таки ракети літають. Так що потрібно мріяти, потрібно звертати увагу на дитячі мрії, і потрібно, батьки, завжди купуйте чистий папір, будь-які фарби, щоб вони Підтримуйте лежали діток з скрізь. Підтримуйте творчості. діток і обов'язково сплачуйте оргвнески, якщо Але ви цікаво. знаєте, я ще, якщо можна, доповню, да, тому що Open Art Академія також проводить офлайн виставки по Україні з народного мистецтва, саме виставки діток, і ми вже маємо таку історію і проводили ці виставки, і ну, то надзвичайно, тому що дітки готують ветенанки, готують і малюють петриківський розпис, і ми пишаємося цим, тому що після виставок, коли дітки приймають участь у виставках і бачать свої роботи, вони надихаються і створюють надзвичайні роботи, я вам хочу сказати. Дитина Да. відчуває, що вона на рівні, що вона важлива, і що її роботами не просто хизуються батьки у себе на роботі, чи бравісімо говорять дідусі і бабусі. Це зовсім інше. Коли вона виходить в більш широкий простір, приходять незнайомі люди і просто поговорять з нею, що вона хотіла сказати своєю роботою. Зараз дуже багато можливостей. Хто у Дніпрі, то і безпосередньо ДБМ проводить такі конкурси, виставки, вони навесні зазвичай і літні, до Дня захисту дітей. І звертайтеся, ми будемо підбирати для ваших дітей, в якій виставці представити. Пані Галина, от сьогодні надзвичайно такий ємкий ефір, і, друзі, цей ефір залишиться в записі. Якщо ви будете мати якісь запитання, будь ласка, пишіть під цим ефіром і обов'язково ви отримаєте відповідь. Галина, дякую вам. Дякую вам. Дякую за вашу роботу і за вашу таку відвертість і відкритість, тому що ваші слова ви зараз, можливо, не уявляєте, але ви багато зробили натхненних моментів, які надихнуть людей, які будуть дивитися цей ефір. Друзі, ми поруч з вами. Ми працюємо для вас. Будь ласка,
Не бійтеся, малюйте, надихайтеся, приймайте участь у виставках, запитуйте в нас, і ми радо вам відповімо. Так, пані Галина? Хочеться надихнути на на творчу співпрацю, те, що називається творчими колабораціями, і хочеться нам сказати, що не завжди потрібно йти до тих, кого ти зовсім не знаєш зі своєю творчою пропозицією. Художники можуть звертатися до інших художників, які їм симпатичні. Симпатичні, можливо, співзвучні за темами, над якими працюють, але для того, щоб відчути, сонастроїтися, потрібно хоч трошечки провести якогось часу. Запросіть на каву тих, хто тобі сподобався, навіть якщо це дуже відомий художник чи куратор. Я думаю, знайдеться якийсь момент розкриття, і ви відчуєте, можливо, ви щось захочете розкрити в співпраці, те, про що ви навіть і не думали. Потрібно просто спілкуватися. Зверніть увагу навіть на художників, які поряд з вами. І не бійтеся йти туди, куди ви думали б, що ці двері для вас зачинені. Треба йти і пробувати, говорити, заявляти про себе і творити. До нових зустрічей, друзі. Дякуємо всім, до нових зустрічей. Дякуємо вам за компанію, за цей вечір, який ви присвятили нашому спілкуванню. Так, так. І не бійтесь писати коментарі під цим відео, да, і обов'язково ви отримаєте відповідь, друзі. До нових зустрічей. Я думаю, Па-па. це не остання. До побачення. До побачення. Муська, я орала?